На молодіжний чемпіонат України в Скадовськ виїжджало 8 важкоатлетів нашої області. Чемпіона в особистому заліку Олександра Кулешу ми в тренувальній залі не застали. Студент готується складати вступні іспити на ступінь спеціаліста. Крім Кулешів, в призах були ще четверо наших земляків. Тарас Поліщук – один із них. Спортсмену 19, і боротися за медалі йому довелося зі старшими на 4 роки одеситами. Головними тепер суперниками хмельничанина на всеукраїнських змаганнях. Бо ще навіть рік-два тому наш спортсмен про таке суперництво не думав. Я програв 5 кілограм другому і 7 першому. Чи вдасться атлету скоротити цей відрив, ніхто не сумнівається. Від минулих змагань, а це менше 2 місяців, Тарас додав до штанги 10 кілограмів заліза. Такий прогрес не всім під силу. Я був дуже впевнений в своїх силах і я просто втратив бдительність, а міг виграти з великим розривом. Психологічна стабільність і відсутність травм – це залог такого правильного і високого підняття кілограмів. А тренери додають іще одну зовсім недріб'язкову складову – фінансування. Саме відколи вид спорту на Хмельниччині взяв під опіку надійний меценат, з'явилися й результати, адже спортсмени мають змогу проходити навчально-тренувальні збори, відповідно харчуватися і брати участь у всіх змаганнях. Старший тренер області з важкої атлетики каже, Україна вже не дивується гарним результатам атлетів Хмельниччини, тим паче, що саме наш край перетворюється на епіцентр виду спорту в державі. Деякі спортсмени крепкі з України тягнуться в Хмельницький, тому що тут робиться центр важкої атлетики. Прогнозів, втім, тренер перед змаганнями не роблять. Прогнози, так, ми не дуже складаємо. Ну, хотілося, деякі спортсмени виступили краще, деякі не добрали. Ну, в цілому, ми прогнозували, що десь з першого по третє місце команда Хмельниччини повинна зайняти. Результат перевершив очікування в нашої молодіжної команди – золото, а позаду – збірні Чернігівської, Харківської, Луганської, Донецької, Київської областей та решти регіонів усієї держави. А за кілька місяців настане черга дорослих спортсменів виходити на помости всеукраїнських змагань. Чоловіки готуються до цього етапу належно. Щоправда, не всі. Досі не набрав форму після травми майстер-міжнародник Юрій Чекіда. Шестиразового рекордсмена держави перед Олімпійськими іграми національна арена вже навіть не цікавила. Його результат був значно вищий – 180 кілограмів у ривку та 215 у поштовху. Я думаю, в наступному році буду повністю, я вже готовий виступати, якби набрати свою форму, яка в мене була до цього, після до травми. Які у вас зараз є показники? Зараз такі, якби, для України це нормально, для чемпіонату в Європі світу ще якби не набрав такого обороту, який би хотілося бути. Світлана Поробок, Андрій Храбус для інформаційного випуску.